Він бізнесмен, засновник фінансових та інвестиційних компаній. У 2014 році пішов на війну. Коли був в АТО, я сильно пишався, що в мене було там 7 виходів. 25 травня 2014 року поїхав на казарму і винирнув уже у грудні 16-го. Сергій Позняк – снайпер Національної гвардії. Втратив на війні ногу, але продовжує вести активний спосіб життя. Ба більше, вже готується повертатися на війну. І з таких, як я, сформувалося підрозділ. І ці підрозділи утримали Київ. Зупинили. Мягко кажучи. Снайпер з рідкісним калібром. Йому вдалося знищити офіцера ГРУ, який вербував росіян на війну. Робить дірки, як в два кулаки людині, якщо людина потрапляє 50-й калібр. Все надійно, свідків не було. Зупинка дихання, зупинка серця. Про свою історію, про ветеранську політику, чи справляється профільне відомство зі своєю роботою та про санкції від дружини. Я йшов, дивлюся, міна. Ну, думаю, ну потрібно вирішити питання. Мені ж розвалило руку на дві сторони, і він мене запитає: папа, а ти як себе почував, коли не йшов на війну? Це воїни полетіли. Сергій Позняк, вітаю. Доброго дня, Каріна. Дуже рада вас сьогодні бачити. У вас було багато інтерв'ю, я багато їх передивилася, але все ж таки хочу розпочати спочатку з того, як розпочалася ваша війна. Адже, як я вже вам сказала, в 2014 році не було такої кількості української інтелігенції, юристів, підприємців, айтішників на війні. Чому ви пішли в 2014-му воювати? Ну так, ви праві, портрет ветерана, військового сильно змінився. Зараз я таки не дуже вважаю себе інтелігенцією, не дуже інтелігентна людина. Але я пішов воювати, тому що прийшло розуміння. Я коли потрапив завдяки своєму другу полковнику Удовченко спочатку в добровільчий батальйон «Золоті ворота», я зрозумів, ну, що у нас війна, я зрозумів, що це ще з казарми. Я зрозумів по зовнішньому вигляду і екіпіруванню батальйону, що у нас проблеми. Що у нас проблеми, да? От, і що потрібно всім включатися, причому включатися по повній програмі. Від участі в екіпіровці і забезпеченні військових підрозділів до безпосередньої участі у бойових діях. Угу. Тому що я зрозумів, що ця вся фігня у вигляді бойових дій може докотитися до рідних місць. От саме, просто я в Старе приїхав, в село, в село Старе, де навчальний центр був. Я побачив військових, як вони навчаються, як вони не навчаються. Зрозумів, що все серйозно, зі серйозно запущено, от, і потрібно включатися всієї країни. І так я 25 травня 14-го року поїхав на казарму, і винирнув уже у грудні 16-го. Два роки ви воювали. Де саме ви воювали? Ой, Попасна. Почалося з Волновахи. Волноваха, Попасна, Горське. За 2,5 роки де тільки не воював. Луганська, Донецька область, Ніжне, Тепле, Кримське. От всюди я був поносило. Ви відразу стали снайпером, чи якісь інші були у вас? Ні, в мене була, я спочатку був кулеметником, потім став старшим кулеметником, а навчився стріляти із снайперської гвинтівки вже от, після як почалася повномасштабка. Угу. А що тоді стало з вашим бізнесом? Ви його зупинили? Дивіться, коли я поїхав, от у мене навпаки вийшла позитивний ефект від того, що власник якби неприроднім способом був висмикнутий з процесу, тобто компульсивний контроль, який має ну, власник завжди. Для того, щоб систематизувати бізнес, його потрібно буде ну, відпустити. Ну, тобто мене його позбавили цього контролю, позбавили зв'язку з зовнішнім світом, позбавили можливості спілкуватися, віддавати якби, там, якісь ставити задачі менеджменту. От. І менеджмент підхопив прапор компанії, і такі там молоді пацани були, 22-25 років. От.
70% – це переміщення з Донецької, з Луганської області. Uh-huh. І в мене з цих хлопців і дівчат сформувалася дуже серйозна команда топів, яким можна довіряти, там, не перевіряти на кожному кроці, і вони до сих пір керують компанією. Тобто стало краще навіть? Стало краще. Uh-huh. У нас, ну, ви розумієте, це ж перехід на наступний левел. Да? І кожен наступний перехід, він завжди на вищий рівень, він відбувається з якимись втратами, щось відбувається з якоюсь кровушкою такою, все завжди відходить. Uh-huh. Тому це була теж одна з моїх доленосних подій, які забезпечили. Вона була складна, вона була болісна, от, була емоційно важка, от, але ну, ця подія відбулася, перехід відбувся, ну, і я повоював в першу військову кампанію. А повномасштабна війна, у вас бізнес, ви могли зайняти волонтерський фронт, у вас троє дітей, ви могли не йти на війну, але ви знову пішли. Чому? Така син у мене. Ну, от що я скажу своєму сину, який отак по-чоловічому. То в мене з сином буде чоловіча розмова. І він мене запитає: папа, ну, а ти як себе почував, коли не йшов на війну? Я скажу, і я почну йому вигадувати. Синок, оце я, ваше троє, я вирішив там підіймати сім'ю. Я навіть не уявляю для себе, як я можу це. Мене повернеться це язик це сказати. Що, виходить, я сховався за своїми трьома дітьми. І не пішов їх захищати. Ну, розумієте, таких, як я, багато. І з таких, як я, сформувалися підрозділи. І ці підрозділи утримали Київ. Утримали дорогу ту, якою Наташа моя з двома дітьми на 9-му місяці вагітності. От, з батьками вискочила на Вінницю, а далі на Львів. А якби не ці люди, то могло б більше бути по-іншому. Київ міг був стати в кільце, і всі ті, які не встигли, дуже швидко, в перший день. Да? Якби такі, хто мали право, там, роздумували і не стали до військ. А так ці люди втримали це. Угу. От, і я, ну, виходить, я врятував свою сім'ю і дітей. Захистили і країну, і свою родину. Ну так. Да. Ну, якщо брати про мене, я захистив свою родину. Що було після Київщини, на які ви поїхали напрямки? Поїхали ми на східний напрямок, на Донецький, на Ярову. Це східніше Святогірська, через одне село. От. Перший день БРК була СПшки, ну, заступити на спостережні позиції. От. А на наступний день 79-та бригада змінила свою дислокацію, сказала: все, пацани, тепер кожен сам за себе. Це був наказ, чи вони просто самостійно рішили? Це був наказ. Угу. Це був наказ, вони просто і нам прийшла на наступний день інша БРК закріпитися на рубежі. Ну, тобто за спешок, за спостережних позицій закріпитися на рубежі. І ми 40 днів там рубали орків от, і тримали цю лінію вздовж Железки від Студінка до Дробишева. Виходи були на ту сторону, ходили, багато там зробили корисного в лапках. Я коли був в АТО, я сильно пишався, що в мене було там 7 виходів там, за весь час за лінію фронту, на ту сторону. А тут в мене за місяць 13. За 2 роки 7, а тут за місяць через день. Ну, але дуже важко, я не дуже любив цей виход. Це по 30 кілометрів на день. От. Вінтовка 17 кіло. От. Засідки, ліс горить. От. Ну, як по це літо. Що прилітає якась ета града, все, ліс зразу загорається, внизу горить, зверху горить, дерева падають. Розкажіть про свою снайперську роботу. Ви працюєте із дуже рідкісним калібром 416? Так, 416 – це рідкісний калібр, це болтовік. Ну, виробник гарантує влучання в ростову мішень при базовій підготовці снайпера. Ну, тобто, ну, якийсь більш-менш підготовлений військовий може вцілити на 2,5 кілометри.
Але треба підготувати. Ну, дуже важко пристріляти, але коли звикаєш, то нормально. Що залишається від цілі, якщо можна так сказати? Я вам потім покажу фотки. Не треба. Да. Ми їх все одно не зможемо сюди вставити. Але так, да, ми притягнули якось були з тієї сторони Сіверського Донця. Ну, людей, грушну цю групу, яка напала на погранців, і не знали просто, ми були замасковані поряд. І вони напали, і була коротка відстань. Ну, в общем, ну, людина робить дірки, як в два кулаки в людині, якщо людина потрапляє 50-й калібр. От. А якщо десь там іде, вона не прямо влучає, а десь під кутом, ну, то вириваються такі цілі дороги, що через них просто, ну, все, що всередині людини, вивалюється зовні. Ми навіть вбили депутата Челябинського цього міськради. Ось так, а да, що ж депутат? Від комуністів, Негребецький. Ну, такий відомий, він там прям миротворець, все. Ми його пізнали, в нього був цей жетон. От, відомий випадок був. От, ну, він вербовщик, він прийшов, пройшов дві чеченські війни. От, і він вербував і створював загони ці ЛНР, ДНР. Він грушник сам. От. І вони в складі цієї групи вийшли і напали на пограничників. От. А поряд було наші групи КСП. Вони його не помітили, бо ми завжди, хоч і у нас снайперський підрозділ, ми виходимо, ми виїжджаємо на ротацію, як і всі, не те, що там приїхали, там тиждень попрацювали, поїхали. Ми приїжджаємо на 3-4 місяці, робимо КСП поближче до лінії зіткнення, так, щоб на сотні метрів рахувалося, бажано 200 десь, до 2. Ну, тому що чим ближче, тим безпечніше. От. І все, і вони напали. Ми їх з 50-го калібру зупинили, м'яко кажучи. Техніка може пробивати якісь? Да, техніка, ну, це ж антиматеріальна гвинтівка, Барретт 50-го калібру. Там є і бронебійні патрони, і бронебійні запалювальні патрони, і цирконіво-кадміїві патрони, які, ну, прошивають, реально, от у нас є відео, вздовж БМП прошиває бронебійний патрон. Це просто ми бачили це на власні очі. А багато таких снайперів, як ви? На жаль, не багато, але навчання продовжується. Є Юрій Павлович Чорноморець, це вже батько всіх снайперів. Він продовжує озброювати снайперські підрозділи такими рідкісними гвинтівками такого калібру. От. І, ну, їх стає більше. Снайперів, на жаль, втрати є 200-ми, 300-ми, ну, але зупинятися не можна. Потрібно продовжувати навчання, бо БК таке до цих винтовок є. От, це 50-й калібр, натівський стандарт. Патрони до кулемета Браунінг запросто заряджаються в цю винтівку і можна працювати. А як ви отримали поранення? На міну наступив. Просто на мін? Наступившим. Там в мене палець вже болів рік на цій нозі. От, ага. І вона вже погана була. Я йшов, дивлюся, міна. Ну, думаю, ну, потрібно вирішити питання. Ну, якщо без жартів, це був штурм, чи був, як так, так сталося? Це, дивіться, був штурм вагнерівських позицій. От, ми прорвали дуже успішно. Прорвали на 8,5 кілометрів, заглибилися за лінією прориву під Кремінною. От. І, ну, таке вийшло швидке просування, що за нами не встигли підтягнутися резерви. От. І ми вже, ну, закріпилися на охот хазяйстві на цьому. От. І, ну, і розуміли, що це вже третя доба штурму, а БК у нас, ну, закінчується потихеньку. Ну, потихеньку, а нормально закінчується. І тому ми вирішили підійти туди ближче до кацапських позицій. Не можна виріжу там кацап. Ну, там пікнути. Підійшли до ворожих позицій ближче, щоб назбирати там те, що вони там покинули. Медицина почала, до нас у 300-ті почали з'являтися, щоб назбирати і патронів, і медицини. От. І я прикривав відхід групи, всі вийшли, так от всі чотири по цьому місці переді мною прийшли людини. Я йшов замикаючим, і я наступив. Ну, це хорошо, що всі пройшли, що не всередині групи якби взірвалося, а на замикаючому, тому що так би, ну, нікому було б мене витягувати. Які у вас з'явилися думки після того, як ви вже були в лікарні, зрозуміло, що у вас ампутована кінцівка?
в лікарні. Спочатку в лікарні у мене була зупинка дихання, зупинка серця. Це було в групі, прива група медичної ПГМП, медичної підтримки. От. А я коли приїхав в лікарню в Дніпро, я зрозумів, що у Бога у мене, на мене якісь є плани. Uh-huh. І раз я двічі за день якби повернувся до життя. До життя. От, А чому була зупинка серця? Через крововтрату? Ні, через конфлікт анестезії і знеболювання. Ага. Мені намагалися знеболити, угу. Через блокаду нерва. Угу. От, перед цим в лимані так нормально задули мене знеболювальним. От, і хотіли вколоти сюди, ніби через УЗІ дивилися, де нерв. От, не змогли це зробити. Ну, вирішили робити анестезію. Uh-huh. От, і конфлікт знеболювального анестезії викликало таку реакцію організму. Ну, нічого, мене швидко завели, сказали, все хорошо. От, зрізали кольцо, uh-huh. вручалку. З кольцом була смішна історія. Бо вана? Чи чому? Чи що? Бо там вана, щоб не перетискало. Мені ж розвалило руку на дві сторони, я ж не міг накинути собі турнікет. Розвалила руку, ці пальці були повністю відломані в стороні. Uh-huh. От, рука була тріснута так, навпіл, uh-huh. в ній до сих пір три осколки, ну, її збирали. Розрізали це обручалку. Uh-huh. От, і я думав, от ви питаєте, що я думав, коли привезли в лікарню в Дніпро, я думав, що десь пропала обручалка, uh-huh. і що дружина моя подумає, що я десь знімав кольцо. Uh-huh. І що вона вас вб'є за це. Да, вона каже, запитає, де ти дів кольцо. Потім я його виявив, воно було скотчем примотане до військового квитка. Да. Ось, і коли, да, коли вже в мене рука зажила. Наташа вирішила, воно таке було розкусане, uh-huh. Розігнуте, uh-huh. Вирішила зробити мені якби сюрприз на день народження, відновити це, відремонтувати це кольцо. І вона ж, це ж свята uh-huh. людина. Вона взяла його з цим окровавленим скотчем, в крові цю проволоку і понесла в ювелірну майстерню робити кольцо. І цей майстер взяв uh-huh. і так дивиться на неї, і такий, «Где хазяїн?» Коротше, сюрприз не вдався. Ага. Наташі, мені довелося їхати з госпіталя, показувати палець. Каже, без пальця не поверну. Я кажу, слухай, треба було сказати, слухай, що хай не переживає, що нормально. Він серйозно не повірив їй, що це. Треба сказала, боже, все, там на Троєщині криси в каналізації доїдають, не переживайте. Все надіжно, свідків не було. Mm-hmm. Ну, зате тепер у вас є майже нова обручка. Майже нова, да, пам'ятна обручка, яку я не знімаю ніколи. Mm-hmm. Ну, і врачі зняли, я сам не знімав. Mm-hmm. Ось так. Що було після того, як ви вже відновилися, одягли протез? Ви зараз досі служите, правильно? Так, да, я служу. Я молодший лейтенант Національної гвардії, досі mm-hmm. служу. Провожу заняття для снайперів. Mm-hmm. Провожу бойове злагодження, от, ну і вже прийшов, почав проходити ВЛК. Uh-huh. От, і що мені вже обрадували насправді, сказали, що як мінімум обмежено придатним. Uh-huh. А може ще й придатним. А може ще придатний? Ну, якщо постараюся. Якщо це очевидно, що ви будете визнаний обмежено придатним, що потім буде? Потім? Uh-huh. Потім буду служити. Uh-huh. От, потім поїду на війну. Наташа, якщо побачить це інтерв'ю, вона мене вб'є, звісно. А тобто вона чекає, що вас спишуть і ви. Вона чекала це, знаєте, ще коли? Коли у нас третя дитина народилася у квітні uh-huh. 22-го року, вона казала, все вже. Uh-huh. Давай, списуйся. Я кажу, все, нікуди вже не поїдеш. Я кажу, все, нікуди не поїду, я на навчання. Uh-huh. Я її обдурив один раз був. Uh-huh. Я дурив свою дружину. І місяць вона думала, що я на навчанні, коли я поїхав на Ярову, на секретному. Uh-huh. Uh-huh. Але потім мені заблокували карточку, на яку приходила бойові. І з частини їй подзвонили, ну там таку анкету заповнюєш. Uh-huh. І пишеш, номер телефона для тих... Кому довіряють. Кому, да. Кому дзвониться, uh-huh. якщо що. Uh-huh.
а зі мною зв'язку не було. Ага. Ну, із фінчастини батальйону позвонили і сказали, а можна ми вам бойові, каже, будемо перераховувати, бо не можемо щось. Вона каже, які бойові. Ну, він же каже, на війні там бойові отримує. Uh-huh. А я через день, ну, там ще історія була, добратися до Старлінка. Uh-huh. Їдеш, як в кіно 3X, все взривається. Я через день добирався до Старлінка, і Наташа каже, сьогодні такий важкий день, бо таке uh-huh. навчання там uh-huh. робили, там копали, повзали. Вона каже, ну ти ж так не перевтомлюся. Я кажу, ні, я себе бережу. А потім каже, де комплект навчання, брехло. Каже, мені бойові, каже, зараз вже приходять. Ну, коротше, дуже дорого дружину обманювати. Да, дуже... І ще яка санкція? Санкція? Ну, всі бойові, всі 100 тисяч вона в мене забирала і все. Економічно. Санкції. Жінка, бізнесмена, теж має бізнесовий підхід. Так, да, все. Один раз бойові зайшли на карточку, вже назад не поміняєш. Що вам дає держава після того, як ви отримали таке поранення? Я не знаю. Ви знаєте, я з тих людей, який ну, не вивчає пільги, якісь uh-huh. там преференції, перспективи. Я надаю перевагу тим діям, щоб їх формувати uh-huh. і для себе, і для інших. Uh-huh. Тоді давайте про ветеранську політику поговоримо. Великі проблеми, знаю, багато хто її критикує. Як вважаєте, чому на 10-му році війни ми не маємо чіткої стратегії, чіткої ветеранської політики? Знаєте, важко критикувати і говорити про те, чого нема. Знаєте, да. Для того, щоб критикувати, повинна бути ветеранська політика. Ну, а так і вона, кажуть, французи і Зепсон. Я не можу пояснити нічим, крім некомпетентністю і злочинною бездіяльністю нашого профільного відомства Міністерства ветеранів, відсутність на 10-му році війни ветеранської політики. Юра Гудименко написав, каже, ну все, ну коли наша прем'єрка Лапутіна вийшла в паблік і сказала, нарешті ми приступили до створення державної ветеранської політики і стратегії. Ну, нарешті, каже, до 10-му році війни ми приступили до створення стратегії. А коли мова зайде про тактику і реалізацію, то дельфіни еволюціонують і самі будуть просити у нас рибу голосом. Як ви тоді бачите, взагалі, як має виглядати ця ветеранська політика, ваше бачення? Вона має виглядати таким чином, щоб створювати сенси. Для ветеранів і для самого відомства. І відомство повинно стати інституцією. Вона повинна досліджувати повністю весь шлях ветерана і шлях його сім'ї. Да, от. Тому що ну, сім'я супроводжує ветерана від його походу на війну до його повернення, підтримки, поранення. Да, все, ну, це все на сім'ї. Я все це знаю. Просто. От. І протягом всього часу держава, ну, суспільство повинно підтримувати ветерана. Ветеранська політика, на мою думку, перш за все, має формувати оцю там, повагу, розуміння, увагу і підтримку ветерана саме в суспільстві. В суспільстві, ну, вона повинна формувати комунікацію, повинна реалізуватися комунікаційна стратегія, яка пояснює, описує подвиг ветерана військового, яка формує його, якби ну різно, що ну багато хто не розуміє. Ну війни нема. От прилетіло сьогодні. Да, сьогодні якби всі ну зрозуміли, що згадали, такі, да, згадали угу. що ПВО військові треба ж когось туди мобілізувати. Якщо ніхто не хоче мобілізовуватися, то давайте самі риєм тунелі. Ну ПВО тоді не працює. Ну як каже, кожен же сам за себе, да, от. А війська не захищають. Ну, захищаємо самі себе. Кордони закрили і хорошо. Я спеціально відкрила перед інтерв'ю, подивилася, є кілька державних програм про мікрофінансування для ветеранів, там 20 тисяч дають грантові історії, але це просто якась крапля в морі. Як ви ставитесь до якихось от таких державних пропозицій? Я ставлюся позитивно, якщо вони є, да? Але вони повинні відповідати реаліям життя, ветеранського життя, ветеранського бізнесу, який він є. От. Тому що ну, отримання цих грантів, мікрогрантів, хоч які грантів, воно має на увазі бездоганну ділову репутацію. Бездоганна ділова репутація
це чиста кредитна історія. Людина 2 роки воює. Да? От. Який штраф, якась прострочка, якщо він бізнесмен і колись користувався кредитами, а це, мабуть, у 90% випадків. От. Як, десь він вискочив, десь він порушив, десь не сплатив якусь пеню, якісь податки, все. Для нього ця історія закрита. Ця історія працює тільки для тих, хто залишився тут. Да? От. Хто не пішов воювати з різних причин, там, по праву, без права, ті ветерани, які займаються бізнесом і працюють тут, і вже якби цю бездоганну ділову репутацію сформували. І то, оце потрібно виправляти. Да? Це доступ до фінансування. Так само, як і доступ до цього, до Е-оселя. Угу. Звичайний мобілізований такий, як я, військовий, для нього це недоступно. Це потрібно бути на контракті, це потрібно теж мати бездоганну ділову репутацію, да, і три роки отримувати стабільний дохід від служби на контракті. Тобто складається, що ті програми, навіть які держава створює, вони не дієві. Точніше, дуже складно отримати. Вони слабо дієві, складно отримати. Часто, дивіться, Український ветеранський фонд, ідея класна, реалізація трохи, хромає. По-перше, там 44 працівника і 9 членів борду. Тобто 53 людини сформувало портфель за 3 роки 160 мільйонів гривень. Ще нічого. Я ж з фінансового бізнесу, так, в мирному житті я голова наглядової ради інвестиційного фонду. У нас от в компанії 5 людей, команда з 5 людей, формує і контролює портфель 200 мільйонів гривень. Наступні 200 мільйонів і ще 5 людей. Наступні 200 мільйонів і ще 5 людей. І це 5 людей, так. І це треба кошти залучити, там, продати цінні папери, там, акції чи облігації. Треба їх роздати, оцінити проекти, якісно їх, зробити якісну аналітику, зробити для них окремі програми фінансування, не просто так дати на forever. І ще відслідковувати хід реалізації цих проєктів. Чи має в нас бути от таке позиціонування ветеранського бізнесу, от чітке? Вона ж є міжнародна практика. Угу. Там є чітке позиціонування. Зараз розглядається законопроект за 10258, який ми пропонуємо відправити на доопрацювання. Угу. Тому що те законодавство, яке нам зараз пропонують, воно не дає ніяких преференцій. Угу. Там є зауваження від податкової, що ви можете, звісно, зробити такий закон. Да? Але для того, щоб ветерани мали по ньому пільги якісь, повинні зробити зміни до податкового кодексу. Зауваження від МВС, каже, якщо ви будете реалізовувати ті нормативи, які ви тут зазначили, вони будуть йти в розріз з кримінальним кодексом. Тобто закон реально буде формувати кримінальні справи для ветеранів підприємців. Mm-hmm. Від Мін'юста на 17 сторінок зауважень, нестиковки із діючим законодавством. Закон про соціальний захист, щоб реалізовувалися якісь соціальні пільги для ветеранів підприємців, він теж потребує зміни, їх нема. Mm-hmm. Ми пропонуємо зміни авторам законопроекту, даємо їм рекомендації, беремо участь в обговореннях, нас ігнорять. Угу. Повага суспільства до ветеранів, до військових, які воюють, але втратили кінцівки. Знаєте, ми можемо перевірити повагу, просто вийдемо на парковку і подивимося на місця для інвалідів. Угу. Скільки їх вільних, а скільки зайнятих. Я з Америки, коли приїхав, я спеціально відслідковував, потім перші 3 місяці, потім просто кинув. Я за день там паркуюся там 3 рази. Да. За 3 місяці місця для інвалідів вільні були 3 рази. Угу. Тобто я десь 100 разів запаркувався, із 3 рази, 3 місяці, то 100 разів на місяць, да, то 300 разів, то 1%, який вільний. Приїжджаєш і кажеш людині, сидить просто в машині людина, я кажу, можна я встану, там, в мене табличка, там, новини. Угу.
Він каже, що ти на мене свою якби агресію випліскаєш, що ти ногу відобразиш, що ти ногу втратив. Я ж кажу, тут не при чому, я ж тебе туди не посилав. А, ви реально що? Ну, це... Ну, це реально людина вийшла, каже, що ти на мене, ну, чого ти на мене, типу, свою агресію випліскуєш, що ти втратив ногу. Я ж кажу, тут не при чому. Я кажу, я ж просто став, ти що прокалався, ти кажу, ти правила дорожнього руху порушив, мені пофіг, якби, ну, що тут, каже, тут мені, що якщо в іншому місці поставлю, я якраз, ну, буває так, нога отікає, що не влізаєш в протез, да, от. От, і я кажу, мені 1.5 кілометра ще не на милицях, то ти каже, можна я тут стану? Це коло парку Шевченка було, була справа. Вас це ображає? Ну, особисто, на рівні людини. Все одно ж ви пішли, да, крім своєї родини, захищати і країну. Ну, країну, конкурентів своїх захищати. Ну так, да, право на бізнес. Я просто бачив, як це по-іншому в інших країнах, де немає війни на їх території. Можливо, ми ще не прийшли, але у нас не та ситуація. Угу. Ми воюємо за свою землю. У нас ворог, от. Так. От. На Подолі, на Лук'янівці. І ми не можемо собі це дозволити. Ну, суспільство повинно зрозуміти, що якщо не буде цієї поваги до своєї армії, до своїх військових, то їм доведеться боятися інших. І нація, тікати від російської. Нація, яка не поважає свою армію, вона буде боятися інших і буде жити з іншою армією. Ось цю культуру поваги до військових, як її, на ваш погляд, потрібно формувати? Ну, якщо ми говоримо про довгострокову перспективу, то, звісно, це школи, дитячі садки, це там певні фільми, документалки. Зараз, от тут і сьогодні. Ну, зараз це все впирається в комунікаційну стратегію, яку успішно провалено нашим профільним відносом. Навіть Рахункова палата окремо звернула увагу на те, що кошти, які були виділені на цю стратегію, саме вони були витрачені неефективно. В тому числі і 182 мільйони інших коштів, які... От. Треба формувати комунікацію, розповідати про подвиг наших військових, про важливість захисту, що може бути, про перспективи. Звісно, ну, людей теж судити за це не можна, якщо ніхто не каже, то ти цього не зрозумієш ніколи, що таке йти на штурм. Що таке вискочити там, ну, зі спешки там, і побігти по мінному полю. Да? На зустріч там, ну, вогню із кулемета. Да? Або під обстрілом мін. Коли так вночі, коли біжиш, і буває так навалюють із мінометів, що просто міни, коли навкруги тебе розриваються, світло як вдень. От стільки розривів, що ти просто от біжиш, і вони їх вспишки такі тун-тун-тун-тун. Як нікого не повбивало, що 300-х виносили вночі і такі обстріли. Якесь господнє чудо, чесне слово. От. І людині просто, вам чи кому, ну, це не відчути. Хоч що ти не роби, але треба по максимуму зробити, щоб люди знали, що переживають військові, знали важливість їх справи. Да? Це з кожного, як то кажуть, ну, утюга повинна йти. Ну так, зараз ось цю повагу, яку намагаються висловлювати для військових, це або громадський сектор, або люди, які так чи інакше залучені в цю війну. Родини, волонтери, ті, які дотичні. Да. Вшанування пам'яті загиблих навіть. Ну, у нас де меморіальне кладовище? Так, це окрема тема для дискусії. Люди роками вже тримають своїх синів в холодильниках або в урнах вдома. Так. Ви розумієте? Я просто був на прес-конференції на одній, от, і там родини загиблих цих азовців тримають урну з прахом свого сина, мама, от, вона, мама, діти, він вранці, вона прокидається, і там у неї в серванті стоїть її син спалений. Це жах, це жах. Дуже дивно, що держава нічого не робить, і зараз, навіть якщо ми відкидаємо 8 років цієї війни, беремо лише повномасштабну війну, за 2 роки не збудували військово-меморіального кладовища. Це щось ми робимо не так, мабуть. Мабуть, але потрібно у суспільстві сформувати розуміння цього.
потрібно більше по-чесному показувати, що вже є, що нас чекає. Да. Так, ну, яких ми бачимо поранених, таких як я, які там ходять, бігають, там кроси, от, займаються спортом, да. А ніхто щось не бачить, яких зовсім нема ні рук, ні ніг. Сліпих. Немає, ніхто не бачить таких, яких ну, реально їх, на них ніхто не звертає уваги. Я щось не бачу, щоб таких показували. А їх багато дуже. На жаль, так. І дуже багато закриваються і сидять в себе в домівках. Про інклюзивність. От ми бачимо мітинги, які час від часу проходять на Майдані, щодо бруківки, ремонтів ось цих. Як ви вважаєте, чи можемо ми, як суспільство, впливати на міські бюджети, щоб кошти раціонально перерозподіляли? Навіть якщо ви виділяєте їх на бруківку, то виділяйте їх на інклюзію. Впливати можемо. От моя особиста думка і досвід каже, що ми можемо впливати, можемо вести діалог. Міська влада точно прислухається. От, до цього потрібно за цим займатися, слідкувати. До акції взагалі під час війни я ставлюся негативно. По-перше, це ну, промацування так, підґрунтя для реалізації такого, знаєте, внутрішнього якогось розколу, да, який ми зараз, ми не можемо зараз допустити революційної ситуації. Ми не можемо зараз допустити там, зносу влади там, якогось. Там, ну, це зараз ну, неприпустима в стані війни ситуація, в якій ми просто не втримуємо країну. А такі тести, типу, раз, ну, зробили одну акцію спочатку ці зоозахисники, там, це, о, проканало, ніхто нічого не зробив. Потім другу, чуть більшу, потім ще одну, да. Так воно може по наростаючій докотитися. Звісно, кидати ну, на самотек цього не можна. Потрібно впливати, потрібно видьоргувати депутатів, міську владу, мера, якщо є якісь питання. Є якби суспільні організації, є громадські організації, до яких прислухаються висвітлювати. Ну, це от від засобів масової інформації залежить сильно. І ну, реально всі індикатори кажуть, що і влада, і міська, і центральна прислухається до таких методів впливу. А мобілізація, що ви думаєте про цей законопроєкт, про 500 тисяч і про дискусії? Ну, 500 тисяч ми вже знаємо, що цю цифру взяли так. Придумав, подивилися на монетку, мабуть, кидали, чи що щось. От скільки скажемо, 200 чи 500? І воно впало, мабуть, на 500. От. Тому що головнокомандуючий Залужний сказав, що ніяких запитів ніхто не подавав. Є втрати. Є потреба в комплектації, ось ці цифри ми і подаємо. Навколо дискусії, ну, навколо чого ми дискутуємо? Навколо законодавства? Так, законодавства, ну і того, що певна частина населення просто боїться. Так, от я кажу вам про те, ну, ми будемо дискутувати на рахунок того, виконувати закон чи ні. От. Конституцію, закон про мобілізацію. Якщо ми не хочемо його виконувати, ну давайте не будемо виконувати інші закони. Давайте наплюємо взагалі на законодавство. Вообще, можна все. Тоді я якби візьму там, когось за вухо, ну якщо можна, так, правильно? І скажу, ну тому що я сильніший, да? Або тому що в мене зброя. Да? І скажу, ти їдеш зі мною на нулі. Він каже, як, це ж не по закону, я не можу. Я кажу, так ми ж якби домовилися, вже у нас є інший суспільний договір. Ми ж тепер якби закон про мобілізацію не виконуємо, конституцію не плюємо, да? Ну давай вже на інше не плюємо. Да? Про комунікацію. Держава провалила її в цьому питанні? Провалила. Держава провалила комунікацію, інформаційну політику, створення програм для тих, хто повертається, для ветеранів. Ну це ж, ну, розумієте, це основи. Да? Люди повинні розуміти, що поки він на війні, його підтримують його сім'ю, його бізнес, якщо він є, от, його кар'єру. Да, він повернеться і знову зробиться там, ну, слесарем, поваром, підприємцем, менеджером. Да.
інтелігентом, як ви кажете. От. А він йому кажуть, слухай, ну, по-перше, ти тепер ОР-1, ну, будь-яка інша війна, а в умовах нашого, якби, дурнуватого північного сусіда, двох, от, це може з певною періодичністю повертатися і знову бути. Да. І будь-яка інша війна, яка відбувається, ОР-1 знову їде першим номером на нулі. Да. Там він воює. І от повертається, і знову у нього все з чистого листа, як то кажуть. Кар'єра, підприємництво, друзі і особисті стосунки. Бо не всі такі святі люди, як моя дружина. От. Деякі що, за кордон повиїжджали, ну, чоловік воює 2 роки, а перспектив повернення нема. От хто у нас буде повертатися сюди, да? І за кордону, до своїх чоловіків, які не мають перспектив після повернення? Ну, це ж все одно про особистий вибір. Є багато жінок, які повернулися після закінчення київської кампанії. 100% особистий вибір, але особистий вибір має стимули. Угу. І одна справа, коли вона розуміє, що її чоловік повертається з фронту, шановна людина, з програмами, з відновленням, з підтримками, з ну, тобто, що його чекає тут майбутнє. Да, да. У нього є тут майбутнє, він економічно незалежний, тоді вона приїжджає сюди і разом з ним відбудовує країну. А коли ситуація інша, коли він приїжджає, коли його вважають якимось там обриганом в пікселі, да, от, який тут паразитує за рахунок суспільства, от, ну, ніхто не знає, що він пережив, що, за що він бився, да, от, хто він є. Чи такі були випадки, коли то вона буде повертатися до такого чоловіка, до таких перспектив? Очевидно, так. Да. Я ж кажу, я коли втік з госпіталя, був на конференції по фінансам, бізнесу вже 24 рік. Буде 15 січня, буде 24 роки, як звелася перша компанія нашої групи. Ми займаємося фінансовим, небанківським фінансуванням вже 24 роки. Я був на великій конференції, міжнародній там. Основна панель, я, ну, деякі вважають, що я там на цьому трохи знаюся. Uh-huh. От, і я розповідаю по формі, що в мене навіть протези не було на костелях. Сижу там без ноги і там розглагольствую про фінансові системи, як вони влаштовані, як повинні бути, які переваги, яка у нас. От, і там доходить до декого при посадах в банківському секторі. І цей декого каже, я кажу, мені якось аж невдобно, що у нас такі освічені військові. Невдобно? Невдобно, що людина в формі освічена, що вона має ступінь MBA, що вона навчалася в Аспені, що вона шарить в фінансах краще, ніж цей декого. От. От бачите, тому що образ військового не образ цвіту нації української інтелігенції, а якийсь, ну, да, такий, я, наче недолугі, ті, кому немає що робити, і ну, це жахливо, да, бо це не так. Каже Льоня Стальців, мій друг, каже, вже ветеран повинен страждати і конючити землю. От такий образ. Да. До речі, да, про землю теж. Якби у нас було спілкування було з Ростиславом Шурмою. От, і я кажу, Ростислав, давайте зробимо якийсь пільговий режим подачі звітності для військових підприємців, оподаткування там, цих штрафів, пенів, ну, бо вони ж не мають доступу до управління компанією зараз. От. Ну, але він сказав, що він категорично проти, тому що була ситуація з землею, що на атошні паспорта. На тошні паспорта, типу, всі, хто не попаді, брав землю. Я кажу, ну вони ж не винні, що ви не можете це контролювати. Причому тут ветерани? Угу. Ось так. Про що мріє Сергій Позняк і його родина? Ух, Сергій Позняк мріє про перемогу і відновлення України. От у нас так класно було все в 2021 рік. Ми за 21 рік на 2 мільйони доларів профінансували ветеранський бізнес на пільгових умовах. Круто. А у нас, ну, взагалі класний склався такий у нас
навіть баланс, колаборація в гарному смислі цього слова військового бізнесу і цивільного бізнесу. У нас 45% в портфелі – це ветерани-підприємці. Угу. І ми так класно розвивали цей ринок. І, от. Тому я мрію перемогти, звільнити території на 91-й рік от, і повернутися до справ по повній. А родина? Родина, ну що, родина тут, всі тут, ніхто не захотів нікуди їхати. От. А родина мріє на море, а ще дуже хоче на яхту. У мене є ж кіперська ліцензія, я вожу яхту, от, в неї є, ну, давно. На яхті по Криму? По Криму, можна по Криму, можна, можна десь якусь трансатлантику рубанути. Ну, але хотілося, щоб по Криму. Так, спочатку в Крим, в гори. Я ходив, я щороку ходив на Мангуб в Західному Криму, на Плоскогір'я, ходив в гірські походи. На жаль, вже з 2014 року не ходжу, але піду. Зроблю все для того, щоб піти. Тепер, якби вже я буду так вдосконалений, то я думаю, що краще роботизований. Буде. Роботизований. Син мій каже: роба нога, папа, електрична нога. Я вам дуже дякую за все те, що ви робите для України, за інтерв'ю і за те, що ви нас захищаєте. Дякую. Я вам дякую, що висвітлюєте ці теми. Ну, раз у нас комунікаційна стратегія профільним відомством провалена, то хтось повинен це підхопити. Цим займуться журналісти.